Бажаю здоров'я всім власникам тяжких дизельних мотоблоків. Ось маємо на продаж ось такий тракторець з такою посадкою і ось таким обзором спереду. Тобто революційне компонування даного трактора. Ви бачите все, де ви їдете спереду. Ось такий вигляд з кабіни водителя. Руль дуже легесенько крутиться вліво-вправо. Ось така і компонування його, двигун розміщений посередині. Для чого це зроблено? Щоб збалансувати трактор. Щоб вас не теліпало, як оту бадилину, коли ви на йому їдете. Ззаді стоїть 16-та резина. Редукторний привод фрези. Трьохточка до його. І фара. Уже нема фари. А то питають, куди вона світить. Ну, відповім так, що двигун брався в зборі, і через те вибивати з його або бити фару немає смислу. Ну, просто закрили, та й все. Вже немає фари. Синьою моєю футболочкою прикрита. Ось такий тракторець, кого цікавить замовлення, жовтий, синьо-жовтий, диски пофарбовані. Кого цікавить замовлення такого тракторця або придбання, телефон, як завжди, в підписі. Всім дякую за увагу.